Ми запланували проведення семінарів, починаючи від реєстрації підприємницької діяльності, визначення КВЕДу, по якому підприємець буде працювати чи юридична особа, щодо використання електронного цифрового підпису, щодо можливості визначення того чи іншого напрямку діяльності і в подальшому визначення вже і системи оподаткування, яка найбільш доцільна для даного суб'єкта підприємницької діяльності. Сюди входять і питання щодо ведення бухгалтерського обліку, щодо податкової звітності, щодо статистичної звітності і перелік питань, які передбачається розглянути, він є досить обширний і досить цікавим для клієнтів.